Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас набір пам'ятних монет, випущений спільно Народним банком Польщі та Національним банком України. Набір представлений ось в такій упаковці, дерев'яний футляр в паперовій обгорці. На оберті назва набору, польською та українською мовами, дружба та братство – найбільше багатство. Щось він не хоче доставатись. Нарешті, ось і сам футляр, червоне дерево, мабуть, виглядає солідно. Низ футляру зашитий тканиною, щоб не ковзало по столу. Внутрішня сторона футляру оксамитова, блакитна з жовтими стрічками. Цей набір було випущено до Дня Незалежності України. Це спільний випуск Польщі та України, як прояв солідарності народів в умовах російської агресії проти України. Польща всебічно допомагає та підтримує Україну, яка бореться за свободу та незалежність, захищаючи всю Європу. Українці вдячні польському народу за щиросердність, допомогу та підтримку. Тираж набору 10 тисяч штук, 5 тисяч з яких випущені в Польщі і 5 тисяч в Україні. На аверсі монети номіналом 10 гривень угорі на тлі синьо-жовтого прапора розміщено Державний герб України, ліворуч напис «Україна» та логотип монетного двору Національного банку України. В центрі написи: маса монети 31,1 грам, рік карбування 2023, позначка металу та його проби, срібло 999. Нижче на тлі композиції, що символізує жахи війни, розміщено напис номіналу – 10 та графічний символ гривні. На аверсі монети номіналом 10 злотих вгорі на тлі біло-червоного прапора Польщі розміщено герб Польщі. Під ним напис «Року карбування 2023» та напис «Республіка Польща» праворуч півколом. Нижче, на тлі композиції, що символізує допомогу, підтримку та співчуття, розміщено номінал 10 та графічний символ польського злотого. Внизу логотип монетного двору НБУ. До речі, єдина відмінність монет, виготовлених в Польщі та в Україні, це логотип монетного двору. На польських монетах – польський, на українських – український. Можливо, є ще якісь відмінності, але по фото з інтернету я їх не побачив. На реверсах монет зображені символічні постаті – українця на монеті 10 гривень і поляка на монеті 10 злотих, які сидять за одним столом, накритим скатертиною, і діляться хлібом та вином. Це символічна композиція, що притаманна традиційним уявленням і звичаям обох сусідніх слов'янських народів. Розділити хліб означає жити в добрі і злагоді, побрататися, допомогти у скруті. Сидіти за одним столом і пити вино з однієї чаші означає взаємну любов і повагу. Якщо дві монети скласти разом, орнамент у нижній частині утворює квітку – символ надії, життя та розвитку. Півколом на монетах розміщено напис «Дружба та братство – найбільше багатство» українською та польською мовами. Гурт монети гладкий. Внутрішня частина футляру виймається і дозволяє встановити монету під кутом. Зараз ще розглянемо сертифікат. Тут у нас опис монети та технічні характеристики польською, українською та англійською мовами. До речі, немає звичного нам номеру монети, як в звичайних українських срібних монетах. Тут у нас підписи: Адам Галпінський, президент Народного банку Польщі, та Андрій Пишний, голова Національного банку України. На зворотній стороні сертифікату напис польською «Ми дбаємо про вартість польських грошей» і посилання на онлайн-магазин нумізматичної продукції Польщі та каталог пам'ятних монет Польщі. І якийсь польський телефон, мабуть, теж відноситься до цих ресурсів. Внизу посилання на сайт НБУ та онлайн-магазин Національного банку України.
Мабуть, сертифікати робились в Польщі. Як видно, сертифікат відрізняється від звичного нам українського сертифікату. Вартість набору в Україні складала 9210 гривень, а в Польщі 950 злотих. В перерахунку на гривні це 8040 гривень. Напишіть, як вам цей набір, чи хотіли б мати собі в колекції такий. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.